Стати Миколаєм для поранених військовослужбовців та подарувати захисникам відчуття свята. Саме така основна мета благодійної ініціативи, що вирішили впровадити в одному з храмів Мукачева. Ми взялися до того, щоб допомогти і тим, які є ближче біля нас, а особливо це є збірка для військового шпиталю. Особливо в співпраці з волонтерами Закарпаття ми зберемо для них кросівки, щоб хлопці могли, які лікуються, щоб могли щось взутися, перевзутися з берців у кросівки, щоб їм було легше рухатися. Всі ці пакунки за спиною отця Василя – подарунки для захисників, що знаходяться у шпиталі. Кросівки, теплі речі, а також смаколики. Все це небайдужі мукачівці принесли до церкви. Наші парафіяни, вони такі дуже жертовні, і вони почали приносити її якісь спортивні теплі речі, щоб їм було комфортніше перебувати зараз. Ми і так долучаємося, що на завтрашній день приноситься домашня випічка, щоб зробити таку домашню атмосферу для наших захисників, які є поранені, і які потребують не лише медичної допомоги, а здебільшого потребують людської участі, людського порозуміння, і щоб для них створити таку домашню атмосферу до Дня Святого Миколая. Така ініціатива тут реалізовується не вперше. Дарувати добро так само приємно, як і приймати, каже священник. Тому напередодні свята хочеться віддати частинку любові та родинного тепла для тих людей, що найбільше цього потребують. Ще до початку повномасштабної війни ми завжди намагалися принести Святого Миколая для найбідніших, для тих, які найособливо вразливі верстви населення. І остання така наша зустріч із потребуючими, яка була 3 роки тому, то вона включала в себе такий пакет, що ми близько 120 сімей обійшли. Від початку повномасштабної війни ми вже намагаємося включитися до тої допомоги, яку зараз найбільше потребують, і до тої ініціативи, яку найбільше зараз потребує наше військо. Минулого року ми збирали для наших воїнів, це були і рюкзаки, і теплі речі, і носочки, і особливо це Святий Миколай для військових на передовій. Підтримувати один одного у складні часи, як ніколи важливо, каже отець Василь. Приємно бачити, що закарпатці небайдужі до ближнього та намагаються всіляко підтримати наших героїв. Для християн волонтерство – це природній стан. Це не є щось окреме, але людина, яка має в собі Божу любов і любов до Господа Бога і до ближнього, в неї виникає вже природній стан допомогти тим, хто найбільше є в потребі. Принести пакунки для захисників можна до завтра у церкву Зіслання Святого Духа за адресою місто Мукачево, вулиця Митрака, 30А.